Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують». Нас же, Господи, удостой Твою святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь: «Світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам: не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних: не сіють, не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не прядуть і не працюють. Та я кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтеся, кажучи, що будете їсти, що пити і що одягнетеся. Про все те побивається погане. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Сьогоднішня неділя справді є особливою, якщо порівняти з читаннями попередніх неділь. Ісус у цій перекопі, після того, коли запитував своїх учнів, де є їхній скарб, що є їхнім скарбом, де є їхнє серце, сьогодні неначе нас запитує про інші речі. Запитує про наш погляд, як ми дивимося. Запитує нас, як ми довіряємо, тобто кому ми служимо, хто є Господом нашого життя. І також вчить нас довіряти, не турбуватися понадто про всі речі цього земного життя. Ісус не каже не працювати, щоб заробляти гроші на те, що є необхідне. Але каже нам в сьогоднішній Євангелії вважати на те, щоб те, що мало бути засобом, не стало метою нашого життя. Не стало єдиною силою, де ми будемо зосереджувати або користати в нашому житті. Тому сьогоднішнє Євангеліє є справді особливе. Запитує Ісус, чи ми часом не заздримо, яким поглядом дивимося одні на одних. Щоб зрозуміти, як тримати чистим серцем, так важливо є подивитися, яким є наш погляд. Друге, чи служимо? Ісус каже відразу, неначе в Євангелії ті слова, які ми чули в Великий Четвер: бути слугами одні для одних. Але як ми служимо? Як би ми оцінили життя наше як служіння? Чи воно є служінням? Також сьогодні Ісус нас запрошує бути уважним і приглянутися всьому, що є довкола нас. Як воно, незважаючи на різні пори року, різні речі, які змінюються, сприятливі, малосприятливі умови, продовжує рости, цвісти, кожного року продовжує народжуватися до життя. Бог про них турбується. Бог заклав, якщо ми спостерігаємо в рослини, великі прагнення життя. Тим більше також і нас. Чи все те, що ми робимо, є справді для цього правдивого життя? Господи Ісусе, своєю присутністю торкнися наших очей, нашого зору, щоб ми могли дивитися на світ Твоїми очами.
Допоможи нам очистити наш погляд, щоб ми могли не осуджувати і не заздрити нашим ближнім. Допоможи нам спішити з поміччю і служити, розуміючи, що кожне наше служіння є служіння Богові. І врешті, Господи, допоможи нам довіряти і уповати на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.